Навіть маючи всі підстави для оформлення допомоги, розраховувати на неї варто не всім. Сотні тисяч людей живуть у відомчих гуртожитках, де обліку, електрики, газу та води немає в принципі. Цифри на оплату беруться зі стелі. А як бути переселенцям, яких ніде не реєструють для постійного місця проживання? Як бути самотнім і часто малограмотним старим, котрим складно розібратися у калькуляції? Ми запитали у наших глядачів, які вже спробували оформити папери для отримання субсидій. Чи легко це зробити? І відповіді для вас, панове міністре. Чула, що там дуже важко. Сьогодні дуже велика черга, у мене муж дуже хворий, та ще другий раз. Краще застрелитись. Бачу, що величезні черги, так що треба відстояти години дві. Переселенка, ну я вже хазяйка тут, вже живу. Но я не можу оформити субсидію, тому вона говорить, виписуйтесь там і оформляй. Вона би мені дала з удовольствием. Но я не прописана, і от замкнутий круг. Звичайно, кажуть, що просто дві бумажки принеси, да? Как вы думаете, это две бумажки? Самое обидное то, что, в общем-то, если даже рассматривать, не факт, что дадут. Обрати свої варіанти відповідей на це питання ви зможете також і на нашому сайті distalo.ictv.ua.